24 березня правоохоронці затримали працівників закладів, розташованих у Львівській та Івано-Франківській областях, у яких вони незаконно утримували кілька десятків пацієнтів з алкогольною та наркотичною залежністю. Оскільки деякі пацієнти не бажали добровільно лікуватися, зловмисники утримували їх у центрах проти волі, а також використовували їх примусову працю. Окрім того, деяких пацієнтів помістили у заклади примусово та доставили до Соломіць. При цьому місячна оплата за лікування, яку вносили їх родичі, становила від 8 до 12 тисяч гривень за місяць. Нелегальні заклади були розташовані на територіях Львівської та Івано-Франківської областей. За скоєння 10 підозрюваним загрожує покарання позбавлення волі на срок до 12 років з конфіскацією майна. 29 серпня у місті Львові на вулиці Муранецька виникла пожежа в целяні складські будівлі. До місця події були направлені підрозділи Державної пожежно-рятувальної частини міста Львова. На момент прибуття вогнеборця до місця виклику з приміщення вибивався густий чорний дим. Завдяки професійним діям рятувальників вдалося швидко загасити пожежу та не допустити подальшого розповсюдження вогню. Обставини загоряння з'ясовуються. 28 серпня ввечері на вулиці Любінській відбулося ДТП між автомобілями «Шевроле» та «Опель Астра». Останній залишив місце події, загубивши бампер. Вже через якийсь час на вулиці Симона Петлюри екіпаж помітив згаданий автомобіль. Увімкнувши приблизкові маячки червоного та синього кольорів, а також сирену, патрульні дали вказівку водієві зупинити транспортний засіб. Однак він пришвидшив рух і різко звернув на прибудинкову територію. Автомобіль зупинився біля одного із будинків і звідти вийшов кермувальник. 55-річний львів'янин не заперечив скоєного. У нього виявили ознаки алкоспіяніння. Від перевірки він відмовився. На гороводія очікує суд. 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дата приурочена до Дня найбільших втрат української армії на Донбасі, Дня виходу з оточення в Іловайську 29 серпня 2014 року. На Лачаківському кладовищі на полях поховань під номером 67 та 76 представники влади, громадськості та ЗМІ поклали на квіти до могили захисників та долучилися до поминальної панахиди. 29 серпня сталася дорожньо-транспортна пригода між селами Угринів та Ямниця Івано-Франківського району. Встановлено, що водій ДАО «Ланос», рухаючись у напрямку Галича, виїхав на смугу зустрічного руху, де в лівій смузі зіткнувся з автомобілем Volkswagen Passat B5. У подальшому автомобіль Volkswagen, розвертаючись, зачепив автобус, який рухався у правій смузі. У цей час автомобіль ДАО «Ланос» відкинуло на праву смугу напрямку руху, де він врізався в автомобіль Volkswagen Passat B6. Внаслідок аварії 36-річний водій ДАО «Ланоса», мешканець села Угринова, помер від отриманих травм у матозакладі. Обставини з'ясовуються.